Водночас в Англії кількість смертей зменшилася на 95%. Кажуть, що усе завдяки тривалому локдауну та вакцинації. Напередодні там уперше з початку року відкрили паби, магазини, перукарні та спортивні зали. Подробиці розповість Світлана Чернецька. На годиннику 12 ночі. Склянки наповнюють одна за одною. Цього моменту любителі пабів чекали з початку року. Щоправда, за одним столиком може сидіти не більше 6 людей. Ми навіть не знали, чи хтось прийде, бо це ж дуже незвично, що паб відкритий опівночі. Тим паче, що на вулиці холоднеча. Але подивіться, немає жодного вільного столика. Ті, хто пропустив нічну пінту, надолужував з самого ранку. У цьому лондонському кафе пиво на сніданок. Єдина умова відкриття закладів харчування – наявність літнього майданчика. Поїсти та випити в приміщенні буде можливо не раніше, аніж через місяць. Ми будемо дуже обережні, я сподіваюся, бо ж ніхто не хоче ще одного локдауну. Святкують не лише в пабах та ресторанах. Нарешті можна привести до ладу волосся. Для персоналу це будуть шалені кілька тижнів. Люди працюватимуть 6-7 днів на тиждень, по 12 годин на день. Зате клієнти будуть щасливі. І лише погляньте, як британці скучили за офлайн-шопінгом. Черги утворилися ще задовго до відкриття магазинів. У більшості закладів святкові знижки. Тож додому люди йдуть нав'ючені покупками. З нагоди першого дня роботи працюватимуть магазини довше, ніж зазвичай. Відчиняють двері зоопарки, бібліотеки, дитячі кімнати, спортзали та бази відпочинку. Це другий крок послаблення карантинних обмежень в країні. Він став можливим завдяки масштабній програмі вакцинації. Половина дорослого населення країни вже отримала бодай одну дозу препарату проти коронавірусу. Крім того, посилюється тестування громадян. Кожен охочий може здати два безкоштовні аналізи щотижня. Мій персонал буде проходити тести на коронавірус двічі на тиждень. І я збираюсь продовжувати цю практику і надалі. Я впевнена, що завдяки цьому, а ще завдяки вакцинам, все буде добре. Наступний етап послаблення карантину відбудеться не раніше, ніж за 5 тижнів. За цей час стане зрозуміло, чи не погіршилася епідемічна ситуація в країні. Наступна важлива дата – 17 травня. Тоді можна буде знову ходити в гості. Щоправда, не більше 6 людей в приміщенні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер».